Двоє семимісячних немовлят загинули під час повені в американському штаті Теннессі. Батько не втримав їх на руках, коли намагався витягти із затопленого будинку. Потужні повені на півночі Китаю через сильні зливи там затопило кілька мільйонів гектарів та розмило дороги. У провінції Шанси дорога зникає буквально на очах. Таких потужних повеней тут не було упродовж останніх 40 років. За тиждень випала тримісячна норма опадів. Одразу на шести річках зафіксували рекордний рівень води. Ми заздалегідь спустили воду з невеличких резервуарів, але передбачити, що повені будуть настільки потужними, було неможливо. Потрібно перевірити всі греблі, аби вони могли витримати різке підвищення рівня води. Затоплені житлові будинки, дороги перетворилися на річки. У місті Чунцинь потоки води зносять автівки. Троє пасажирів та водій однієї з них загинули. Ще двоє людей зникли безвісти. А в американському штаті Теннессі під час повені загинули двійнята. Їм було по 7 місяців. Коли різко почала прибувати вода, батько витяг на дах півторарічну доньку та п'ятирічного сина, а двох молодших дітей не втримав у руках. Я побачила свого чоловіка на даху будинка, а дітей поруч не було, і я закричала: «Будь ласка, скажи, що вони живі». Я боявся подивитися в очі дружині. Я не знав, як сказати їй, що не зміг урятувати всіх 4 дітей. Жертвами повеней у Теннессі стало більше 20 людей. 10 не можуть знайти досі. Повені у цьому штаті почалися минулої суботи через аномальні зливи. А Каліфорнія досі у вогні та диму. Густим смогом оповиті північні штати та сусідня Невада. Через низьку видимість усього кілька десятків метрів скасовують авіарейси. Зачинені школи, національні парки та пляжі на відомому на весь світ озері Тахо. Концентрація отруйних речовин небезпечна для здоров'я. І вчора, і сьогодні було жахливо. Дихати нічим, на двір краще взагалі не виходити. Сильні пожежі, викликані аномальною спекою, у Каліфорнії не можуть погасити вже із середини липня. Вогонь знищив 500 000 гектарів лісу. Пожежники сподіваються, що у вересні спека спаде і вогонь вже не буде поширюватися так швидко. Ема Антонюк, Володимир Чекурда, програма «Вікна», СТБ.